окупованого Криму. І саме тому для нас є цей з'їзд таким важливим, щоб показати, що це потрібно продовжувати. Рідше їздять, бо не хочуть, чи бо не пускають? Я думаю, що це комплекс причин. Крим є такою сірою зоною, де досить недостатньо працювати. Скажімо, правозахисникам з інших країн потрібно отримувати дозвіл від уряду України, досить бюрократична процедура, як ми це теж відчули і організовуючи цей візит. Частину з них треба отримувати візи від російської